На старті усі команди зосереджені та серйозні. Всього сьогодні кожному учасникові змагань необхідно подолати по 5 етапів. І всюди показати найкращий результат і час. Випробування розпочалися, і кожна команда зайняла місце на своєму етапі. Ось тут рятувальники Львівсько-Волинського загону приступили до застосування аварійно-рятувального обладнання голландської фірми «Холматро». Перша подушка є! Друга ступенька є! Друга ступенька є! Прокачка! Раз, два, три! Є прокачка! Третя ступенька є! На іншому етапі команда рятувальників із Павлограду намагається якомога швидше підключитися до пожежогасильного трубопроводу. Настроєння бойове. Приїхали з міста Павлоград. Ну, приймаємо участь. В тому році були побідителями. В цьому році хочемо бути ще раз побідителями. Ну, так, настроєння хороше, прийняли хорошо нас. А ось на базі шахти «Центральна» всі команди показували, як вони вміють швидко та якісно заповнювати ємність водно-гіпсовою сумішю. Таким чином зводяться вибухостійкі перемички, які в реальних умовах не дають розповсюдитися пожежі. Так команда з Лисичанська працювала тут на власному обладнанні. Рятувальники говорять, до змагань готувалися ретельно. Приїхали за перемогою. Настроєння бойове, чудесне. Тренувалися довго, упорно. Команда, в принципі, зважена, зібрана. Вже другий рік ми їздимо на ці соревнования цією же командою. Ну, звісно, сподіваємося побідити. Ще один етап – вимірювання концентрації газу в повітрі. Це досить важлива складова успішної роботи рятувальників у реальних умовах. І дуже приємно, що після проходження цього етапу всіма командами тут найкращий результат показали наші земляки – 10-й загін. Всегда замеряется количество воздуха для того, чтобы в дальнейшем планировать свои действия. Ну и как бы в шахте необходимо обеспечивать расчетным, минимальным. Это и газ, метан, может, чтобы не скапливался. Ну, вентиляция всегда важна. Аби приїхати на всеукраїнські змагання, всі загони пройшли відбіркові тури у себе вдома. Тож тут зібралися найкращі бійці. Представники 10-го загону, які всі готувалися до змагань відповідально. У себе вдома дуже хотілося показати найкращий результат. В течение года готовились, серьезно относимся к этим соревнованиям, потому что это, вот, как мы проявляем здесь себя, это наша работа в шахте. Вот. Настрой, конечно, боевой, вот. Расслабляться нельзя. У свою чергу постаралися і організатори турніру. Підготували все необхідне обладнання і полігон, який відповідає всім міжнародним стандартам. На високому рівні і підготовка полігонів, підготовка матеріальної бази, і судді підготовлені, і отряди, підрозділення наші показують високий рівень технічної і професіональної підготовки. До того ж, кожного року завдання для рятувальників готуються різні. Каждый год ну, один комплекс, получается, отделения повышают свои способности по выполнению его. Поэтому потихоньку мы каждый год меняем что-то, вводим новое и стараемся привить отделениям, скажем так, такие навыки, когда, не зная ничего, зустрічаючись з опасною ситуацією, вони повинні прийняти правильне рішення. Усі результати за кожним етапом заносилися у спеціальну таблицю. І після підбиття підсумків з'ясувалося, що перше місце вибороли рятувальники 10-го загону з Мирнограду. Друга сходинка дісталася 8-му загону з Павлограду і третя – 2-му з Лисичанська. Переможці та учасники змагань отримали грамоти та цінні подарунки.